вітаю! Ви продовжуєте свій день із телеканалом «Відкритий». Як завжди, у цій порі новини. Для вас працює Валерія Майна. І про головні події на цю годину дивіться просто зараз. Плюс 1253 нові випадки ковід за добу на Дніпропетровщині. Темпи поширення недуги цієї осені втричі перевищують торішні показники, кажуть медики. Будівництво спортбази на Перемозі 6 призупинити. Усі заклади, розташовані на набережні Дніпра, перевірити. Таке рішення ухвалили депутати на черговій сесії міськради. Рання діагностика – шанс на життя. Сьогодні Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Навесні у Відкритого з'явиться підопічна лелеча родина в селі Писарівка на Павлоградщині. Гніздо вже чекає на птахів. Про це та інше більш детально. Лише по місцях та в масках. Так, у Дніпрі відсьогодні, 20 жовтня, беруть пасажирів автоперевізники. Усе через посилення червоної зони карантину. Тож сьогодні вранці доїхати на роботу вчасно змогли не всі. Більше знає наша Ольга Величко. А нельзя свою, да? Тільки сидячи. Так, тепер можуть їздити пасажири у громадському транспорті Дніпра. Через посилений карантин в автобус беруть за кількістю місць. Як результат, на зупинках величезні черги. Пасажири нервують, лаються. Не встигаєш нікуди. Утром повна маршрутка, на остановках не останавливаються, а люди в тупик не можуть знайти. Тобто дуже складно добиратися. Ну, звісно, удобно. Мені треба в поліклініку, а приходиться чекати другого. Однак є й ті, хто обмеження поділяє. Беруть тільки сидячих, ну нічого такого страшного я не побачила. Маршрутка, я їхала 31-ї, йшла практично полупуста. Ну якщо врахувати захворюваність, то це, мабуть, правильно. Пані Ганна у місті по справах. На зупинці чекає на 86-й, аби доїхати додому на Західний. В автобусі 21 місце. Жінка в черзі 22-га. Залишається чекати наступного рейсу. Я з тупіка в тупік їхала, да, ужасна очередь. Агресивні, всі злі, зайшли в маршрутку просто. Накал взагалі страшний. Раз вводяться якісь обмеження, повинні вводиться дополнительні маршрутки, тому що ну, не повинно бути такого. 21 век, ёлки-палки. Пасажири скаржаться на згаяний час, а водії – на збитки. Дуже складно, дуже складно. Щоб заплатити проплату і машину тримати, дуже складно. І тим більше і солярка. Місце звільнилося одне в салоні, я на зупинці зупиняюся і беру ще чоловіка і їду далі. А якщо, там, а якщо там 15 стоїть, а ви? Ну, одного тільки беру. Ще одне місце, проходіть. Ще одне місце. Ми вдвох, ми з оператором. Перевізники, а їх у Дніпрі 17, підбивають втрати. За один день сьогоднішній підприємства зазнали збитку більше ніж 1 мільйон гривень. У міському департаменті транспорту кажуть, такі обмеження за рішенням Держкомісії з техногенно-екологічної безпеки та надзвичайних ситуацій. Проте деякі пасажири кажуть, що водії самовільно обмежили пільговий проїзд. У міськраді інформацію спростовують. Проте не виключають. Моє обмеження по пільговим категоріям, по часу проїзду їх у громадському транспорті, для того, щоб не обвалити взагалі економічну ситуацію, не зробити так, щоб транспорт взагалі встане. Якщо ситуація з поширенням корони загостриться, у профільному департаменті міськради припускають, що до громадського транспорту пускатимуть лише із ковід-сертифікатами. Ольга Величко, Роман Івашинов, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». З 21 жовтня діятимуть нові правила перевезення на Укрзалізниці. У потяги пускатимуть лише тих пасажирів, які мають довідку про отримання хоча б однієї дози вакцини, міжнародний або внутрішній ковід-сертифікат, негативний ПЛР-тест чи дослідження на антигени. Документ про вакцинацію може бути паперовий або електронний у додатку «Дія». За аналогічними умовами курсуватимуть міжрегіональні автобуси та літатимуть повітряні судна. Без цих документів зможуть їздити лише діти до 18 років. Обмеження не стосуються приміського сполучення. Плюс 1253 нові випадки ковід зареєстрували за попередню добу на Дніпропетровщині. Про це повідомили в обласному департаменті охорони здоров'я. В антилідерах за темпами розповсюдження недуги – Дніпро, Кам'янське, Покров, Жовті Води і Кривий Ріг. Зокрема, до лікарні імені Мечникова за попередню добу доправили 30 людей. На ранок 20 жовтня у ковід-відділенні було 196 інфікованих, 29 – у важкому стані в реанімації. У лікарні кажуть, темпи поширюються.
поширення недуги цієї осені втричі перевищують торішні показники. Переважає штам Дельта, який вражає нирки і легені. Чимало пацієнтів доправляють з ураженням легенів до 80%, причому багатьох після тривалого самолікування. Дуже часто пропонують порошки, трави, які нічого спільного з ліками не мають. Люди вірять, купляють на базарах, стараються лікувати себе і своїх близьких. Людей доставляють до нас в дуже важкому стані. Сьогодні вже не видержує апаратура, стає томограф, не встигає остивати. Рентген працює 3-4 рази більше, ніж потрібно. Дніпропетровщина разом з Одеською, Харківською, Запорізькою та Донецькою областями у лідерах в Україні за кількістю виявлених нових заражених за добу. В країні корону діагностували в майже 19 тисяч людей. Ушпиталили понад 5400 пацієнтів. Майже 500 людей померли. Ймовірніше за все, ще 4 регіони почервоніють до кінця тижня. Це прогноз Центру економіки охорони здоров'я. Причина – критична динаміка розповсюдження коронавірусу. Спеціалісти вважають, уже завтра в Україні кількість інфікованих за добу може перетнути позначку у 20,5 тисяч. Список червоної карантинної зони можуть поповнити Житомирщина, Луганщина, Сумщина та Харківщина. Наразі червоні – 5 областей – Дніпропетровська, Донецька, Запорізька, Одеська та Херсонська. Наразі ми спостерігаємо абсолютно рекордну кількість щеплень за день. Вчора їх зробили більше 225 тисяч. Для регіонів поставлено завдання забезпечити спроможність інфраструктури для вакцинації, щоб вийти на показник в 1,5 мільйона щеплень за тиждень. Це дозволить до кінця року вакцинувати абсолютну більшість дорослого населення. Рекордна кількість щеплень зараз робиться саме в регіонах, де введена червону зону. Ми не плануємо вводити повний локдаун по всій країні і зупиняти економіку, але єдиною альтернативою локдауну є саме масова вакцинація. Призупинити будівництво спортбази на Перемозі 6. Таке рішення ухвалили депутати Дніпровської міськради. Плюс до того перевірять усі заклади, які розташовані в зелених зонах на набережній Дніпра. За це проголосували на сесії через численні обурення мешканців Перемоги. Сьогодні вони прийшли під стіни мерії, щоб висловити своє «ні» зведенню навпроти колишнього кінотеатру «Салют» спортивної бази для людей з інвалідністю. Детальніше Галина Ізмайлова розкаже. Перемога проти знищення дерев. З такими гаслами зібралися люди під стінами міськради. Біля їхніх будинків планують звести водноспортивну базу Всеукраїнського реабілітаційного спортцентру. Я хочу зберегти зелену зону. Я на пенсії. Гуляю кожен день, 3-4 часа. Я хожу в клуб, я хожу на касу. По території, яку ми хочемо захистити. В даному випадку конкретно проти спілу 40-літніх сосен. Ми не проти, щоб в місті з'явився реабілітаційний центр. Але в даному випадку для цього не потрібно уничтожати зелену зону. Депутати міськради почули мешканців Перемоги 6 і проголосували за призупинення будівництва. Тепер забудовник до 19 грудня має провести громадські слухання. Якщо ж люди не підтримують зведення спортбази поблизу коси, роботи скасують, а договір оренди землі розірвуть. Окрім цього, депутати прийняли рішення перевірити усі заклади, які розташовані в зелених зонах на набережній Дніпра. Набережна, вона одна. Если мы будем наводить порядок на набережной, мы будем наводить его везде, и в том числе там, где вы присутствуете. Після свого емоційного виступу Борис Філатов оголосив перерву. До сесійної зали він повернувся, коли сесія вже завершувалася. Секретар міськради Олександр Санжара пояснив відсутність мера участю у конференції щодо опалювального сезону і розказав, як саме перевірятимуть заклади на набережній. Щодо підключення їх до води, щодо підключення до каналізації, щодо перевірки технічних умов, щодо перевірки декларацій, які були подані для того, щоб ввести в експлуатацію ці зелені зони. Це не означає, що всі зелені зони будуть очищені, але це означає, що ми будемо проводити величезну роботу по звільненню зелених зон, по перевірці тих підстав, на яких вони знаходяться на прибережних територіях. За словами Олександра Санжари, якщо люди не дозволять будувати на Перемозі 6, у міськраді проситимуть Національний комітет спорту інвалідів України шукати для зведення своєї бази інше місце. Галина Ізмайлова, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий».
Коли в квартирах нарешті потепліше? Саме це питання зараз не дає спокою дніпрянам. На вулиці вже відчувається подих зими, а вдома, як і раніше, холодно. У теплоенерго заспокоюють теплопостачанню бути. З 19 жовтня вони вже почали подавати тепло до дитсадків та лікарень. У житлових будинках опалення з'явиться, коли середньодобова температура повітря в Дніпрі 3 дні складатиме плюс 8 градусів. Щодо тарифів, то вони цьогоріч не зміняться, запевняють в теплопостачальній організації. Повністю місто вже готове до початку опалювального періоду. Підприємства, комунальне підприємство «Теплоенерго» готове до роботи в холодний період. Було пророблено дуже багато роботи в міжопалювальний період. Ми в цьому році почали підготовку після закінчення минулого опалювального періоду. Тобто у квітні одразу почали випробовувати нашу систему, проводити гідравліку, складати план капітальних ремонтів. У Дніпрі стає більше безпечних місць для пішоходів. На перехресті вулиць Надії Алексеєнко та Володимира Антоновича облаштовують регульований перехід. Роботи тривають вже місяць. На ділянці з'явилась пішохідна розмітка та світлофори. Крім того, щоб додатково зменшити швидкість руху авто, тут облаштували завищені пішохідні переходи. Роботи на фініші. Завершити монтаж електрообладнання та запустити об'єкт планують за тиждень. У Дніпрі облаштували вже 6 нових світлофорів. Об'єктів. До кінця року запрацюють ще 2. На місці нерегулюваного пішохідного переходу, де були нанесені просто розмітка пішохідного переходу «Зебра», построєн світофорний об'єкт. Встановлено 4 опори оцинковані, встановлені світофори світлодіодні, встановлено пішохідне освітлення в темне час суток, яке освітлює пішохідний перехід, встановлені нові дорожні знаки. Світофори везде улучшують ситуацію, мені здається, де необхідно, де іменно багато аварій. Мені здається, вони повинні везде бути. Скільки я хожу, аварії були. Аварії, раз в місяць, два рази в місяць обов'язково були аварії на перекрестці. Я думаю, важливо тут перекресток якраз, щоб не було аварій і різних інцидентів таких плохих. Поставлені завдання виконали. В угрупованні військ «Південь» на одному з найбільш загрозливих для українських військових напрямків пройшли протитанкові навчання артилеристів-резервістів. Вояки тренувалися на полігоні Херсонської області неподалік адміністративного кордону з тимчасово окупованим Кримом. За легендою, підрозділ морської піхоти за підкріплення бронетехніки атакував умовний противник. Тож військові мали показати навички розгортання і облаштування позицій для стрільби, проведення розвідки та наведення гармат на цілі. Командувач об'єднаних сил ЗСУ генерал-лейтенант Сергій Наєв зазначив, вишкіл продемонстрував. В разі необхідності українські вояки дадуть гідну відсіч противнику. Рання діагностика – шанс на життя. У 20-й день жовтня відзначається Всеукраїнський день боротьби з раком молочної залози. Статистика невтішна. В Україні щорічно з підступною хворобою стикаються майже 15 тисяч жінок, чверть з яких у репродуктивному віці. Кожна восьма жінка у світі має ризик захворіти на цю недугу протягом життя. Не оминає хвороба й чоловіків. Проте вони нею хворіють рідше, кажуть лікарі. Невчасне звернення – головна причина смерті від недуги. Що варто знати про рак молочної залози та як профілактика може врятувати життя, знає наша Лада Донець. Сильна, незалежна, здорова жінка отримує невтішний діагноз. У 2020-му Світлана проходила плановий медогляд. Їй сказали здорова, та дочка наполягла на мамографії. Діагноз шокував. До останнього вірила, що мені зараз скажуть, це затемнення у вас, це так, фігня. Не так удачно сложились звезды. Но оказалось, что мои пожелания – это всего лишь химера. Рак он есть, и очень хорошо, что он обнаружился на очень ранней стадии. Сказали, перша стадія. Щороку приблизно 20% випадків раку молочної залози виявляють на пізніх етапах, звітують лікарі. Ефективність лікування ж на ранніх значно вища. Наступні 5 років Світлані доведеться провести у двобої з недугою. Та прогнози втішні. На 100 тисяч жінок в Україні захворює приблизно 77 жінок щороку.
Ну, приблизно така ж цифра, вона буде і по нашій Дніпропетровській області. Режим праці і відпочинку. Вночі треба спати, а не працювати. Якісний сон – один з ворогів раку. За статистикою, жінки, які працюють у нічні зміни, більше ризикують захворіти на рак, зазначають лікарі. Така ж участь і тих, додають медики, у кого в житті багато стресу. Стрес спричиняє гормональний збій, а той, у свою чергу, порушує поділ клітин у молочній залозі. Я поняла, що чим більше ми затягуємо, тим длительнее и тем сильнее потом лечение. Жизнь изменится кардинально. Рак – это не приговор, с ним можно жить, все. Но жизнь меняется коренным образом. Серед ризиків і спадковість, і спосіб життя. Та хвороба не обирає. Стикнутися з раком молочної залози може кожен. Як-от одна з найвідоміших акторок світу. Анджеліна Джолі була носієм гену. Рак грудей забрав життя її мами, бабусі та тітки. Щоб вберегтися від схожої участі, у 2013-му Джолі наважилась на мастектомію грудей, тобто видалення молочних залоз. Про це акторка розповіла на весь світ у статті «Мій медичний вибір» для газети «New York Times». Жінки, якщо ви це читаєте, я сподіваюся, ці слова вам допоможуть зрозуміти, що вихід є. Я хочу заохотити кожну жінку, особливо якщо у вас у сім'ї є випадки раку грудей та яєчників. Шукайте інформацію, лікарів, які вам допоможуть пройти цей шлях та зробити свідомий вибір. За дослідженнями Гарвардської медичної школи, популярність скринінгу генів раку після публічної заяви Анджеліни Джолі зросла у кілька разів. Медики запевняють, що виявити рак молочної залози на початковій стадії кожній жінці достатньо щорічно проводити самообстеження, відвідувати мамолога та робити мамографію. Бажають вам здоров'я, Лада Донець, Сергій Макаров, Open News, телеканал «Відкритий». До кінця жовтня українки можуть безкоштовно або зі знижкою пройти обстеження у мамолога. Про це повідомляє Хелсі для пацієнтів у Фейсбук. Щоб потрапити на прийом до фахівця, треба попередньо отримати направлення від сімейного лікаря. Записатися можна до мамолога у будь-якому районі міста, незалежно від місця проживання або реєстрації. Діагностика онкозахворювань за програмою «Медгарантій» безоплатна для пацієнтів не тільки у жовтні. Безкоштовно можна пройти 6 досліджень на виявлення найпоширеніших онкозахворювань. Зокрема, в 2021 році на мамографію НСЗУ виділила понад 41 мільйон гривень. Топ-медцентр. Центр первинної медико-санітарної допомоги номер 1 Кам'янського увійшов до двадцятки кращих закладів первинки України. Це перша всеукраїнська відзнака Public Health Awards, яку започаткувала громадська організація «Медичні лідери». У першому центрі первинки Кам'янського обслуговуються 63 тисячі пацієнтів. 2 роки там працювали над покращенням клієнтського сервісу, створили зручний контактний центр, відремонтували приміщення, подбали про доступність для людей з інвалідністю. Саме за цими критеріями оцінювали конкурсантів. Участь у конкурсі взяли 200 українських закладів первинної меддопомоги і сотня вторинної. Серед учасників були і приватні медзаклади. Вже намітили собі нові заходи. Ми намагаємось не зупинятися на досягненому і будемо надалі заохочувати наших пацієнтів почувати себе краще в нашому закладі. З цією проблемою стикається майже 300 мільйонів людей по всьому світові, а в Україні вона одна з перших серед психічних розладів. Такою є статистика в ООС. Осіння депресія – це не вигадка. Від цієї недуги українці страждають значно частіше, аніж жителі країн ЄС. І показники захворюваності продовжують зростати. Тож чому виникає осіння депресія і як цьому завадити – відповіді у нашому наступному сюжеті. Англійці називають цей стан душі спліном, росіяни – хандрою, греки – меланхолією. А в Україні кажуть просто – депресія. З настанням осені чимало людей відчувають зниження так званого емоційного фону – від легкого смутку і ностальгії за літом до зневіри і печалі. Саме в такому стані щороку восени дніпрянка Катерина. У мене пропадає апетит, пропадає бажання щось робити, хочеться спати, дивитися серіали. Йду по вулиці, бачу, що все опадає, розумію, що це закінчилось, більше не буде.
від цих теплих днів, і так грустно оборачується. Втім, як би важко не було, Катерина намагається тримати ситуацію під контролем. Ну, я то стараюся відвлекатися, щоб на цьому не зациклюватися, нахожу нове увлечення, читаю, ухожу в книги, починаю відвлекатися, опять психологію прохожу, щоб розібрати своє состояние. Менше сонця, короткий світловий день та зміна погодних умов викликають коливання гормонального фону. Тому часто з настанням осені люди страждають від так званої сезонної депресії. Її прояви добре знайомі. Поганий настрій, апатія, сонливість, постійне відчуття втоми, зниження працездатності. За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, від цієї недуги страждає кожен п'ятий мешканець планети. Проте психологи радять не плутати це поняття із звичайною хандрою. Головні ознаки депресії – це… Стабильное настроение такое, ровно стабильное настроение, подавленное настроение. Если у человека сегодня есть настроение, завтра нету настроения, это уже не сезонная депрессия, это не депрессия. Самое главное, не усугубляй. То есть если вы видите, что депрессивное состояние длится больше двух недель, обязательно обращайтесь к специалистам, потому что самостоятельно будет очень сложно выйти из такого состояния. З більш поширеними легкими симптомами цілком можливо дати собі раду самостійно, вважають психологи. А дніпряни мають свої рецепти подолання хандри. Вірити в краще і ніколи не унивати, і двигатися вперед. Звернутися навколо себе і побачити, який чудовий світ. А потім уявлять собі, що цього світу завтра може не бути. І тоді депресія зникне. Сіре небо важке, теж гарне, і ще не досить голі дерева, і щось гарне цієї осені теж є. Забути про осінню хандру та покращити настрій можна і смачною їжею. Проте необхідно дбати, аби вона була ще й корисною, кажуть дієтологи. У цей час радять споживати більше м'яса, морської риби, яєць, горіхів та сала. Ці харчі містять ліпіди – корисні жири, які допомагають протистояти збудникам інфекції. Ви станете щасливішим, якщо до осіннього меню включити також овочі та ягоди. З напоїв обирайте чай та цитрусові лимонади з імбирем. Саме ці напої гарно позначаються на кровотворенні та настрої. До того ж, краще випити філіжанку теплого какао, ніж з'їсти плитку шоколаду. Ці жирні продукти, помимо пользы, содержат ще й калорії. Поэтому порцію необхідно контролювати. Допустим, для орехов це може бути, в зависимості від веса, від 20 до 30 грам в сутки. Для авокадо, для сала, для какой-то там жирной, допустим, малосольной рыбы, это может быть 30, 40, 50 грамм в сутки. Если речь идет о шоколаде, о черном, то это такой кусочек на 10-20 грамм. А ще фахівці радять восени намагатися більше часу приділяти собі. Робіть те, про що давно мріяли. Частіше гуляйте на свіжому повітрі та не уникайте спілкування. І тоді від золотої пори року ви отримаєте тільки задоволення. Дарів Шиша, Роман Івашинов, Сергій Макаров. Open News, телеканал «Відкритий». Де лелека водиться, там щастя родиться. Про цих птахів ходить чимало легенд. Ба більше, лелека вважається традиційним символом України. Протягом останніх 8 років, щоб убезпечити лелечі гнізда, енергетики по всій країні встановлюють платформи. Завдяки ним підіймають домівки птахів подалі від дротів. На Дніпропетровщині у жовтні планують оновити понад сотню лелечих гнізд. До цього процесу долучилися й журналісти «Відкритого». Коло домівки однієї з лелечих сімей тепер майорітиме емблема телеканалу. Є повір'я, що більше лелек проживає у селі, то більше тут щасливих людей. Жителі Писарівки згадують, лелеки гніздяться в них ще з 1946-го. По традиціям писарян розповідають, що лелеки завжди прилітають 1 квітня, а відлітають десь 28 вересня. Це дата, вже вона підтверджена. Ми кожного року традиційно вже з дітьми ходимо до лелечого гнізда. Звичайно ж, весна, тепло, прилетіли лелеки, зразу відчувається щось краще, сподіваємося на зміни на краще. Першу лелечу домівку убезпечують на польовій. Енергетики кажуть, алгоритм вже відпрацьований. Спочатку вимкнути електропостачання. Далі за допомогою автокрану зняти старе гнездо. Після цього на електроопору встановлюють подовжувач. У підмогу юні натуралісти. У любителів природи в арсеналі вже є відороботи на тему захисту лелек та довкілля. Цього разу юнати долучаються наживо. У металевий каркас вплітають гнучку лозу. Пояснюють, аби навесні лелеки впізнали домівку. Ми раніше спостерігали за ними, тепер ми вирішили їм допомогти, що на даний момент всі лелеки покидають свої гніздівля. І для того, щоб
птахам покращити період адаптації, зайняти нове гніздо, ми разом з учнями відтворюємо їхній природній стан гнізда, намагаємося. Оновлене гніздо з металевим каркасом піднімають краном на подовжену електроопору. Інженери кажуть, переносять гнізда лелек, щоб птахів не вражало струмом, а в людей не було перебоїв зі світлом через пернатих. Конструкція платформи, додають, міцна, щоб утримувати гнізда. Загалом по Синельниківському об'єднаному РЕМ у нас перенесено на платформи більше 20 гнізд білого лелека. Це 6 у Покровському районі, 10 у Васильківському районі та 6 у Синельниківському районі. Другу лелечу домівку оновили за таким же принципом. А тільки одна деталь вирізнятиме пташине гніздо з-поміж інших. За майже 100 кілометрів від Дніпра у селі Писарівка Павлоградського району за лічні хвилини з'явиться іменне лелече гніздо відкритого. Поки птахи ніжаться у теплих краях, інженери встигли оновити їхню домівку. А ми зараз додамо останній штрих. З цього моменту відкритий опікується захисною платформою та гніздом лелек по вулиці Садовій в селі Писарівка. А подружжя Людмила та Іван опікуються лелекою, що ще навесні випав з гнізда. Згадують, тоді йшов дощ, побачили птаха випадково. Йому було декілька днів від народження. Поки він маленький був, я косточки вибирала, йому без риби, щоб не попало нічого. А щось зима, не знаємо, куди його. Риба перестає вже ловитися, і не знаємо, куди його дівати. Буся, так назвали птаха господарі, злетіти не може. Ймовірно, у нього пошкоджені нога та крило. Тож, коли у вересні лелеки відлітали у вирій, у Бусі не вийшло. Перед тим, як улітати, же ж, стая прилетіла села до нас, там багато було, штук 30. Же ж, і кружляли над ним, кружляли, і так, зараз буду плакати, бо жалко це було очі. Молодого лелеку мають передати в один з парків України. Лада Донець, Володимир Туркулець, Open News, телеканал «Відкритий». Нехай у вашому житті буде якомога більше добра. Це свідчить про вашу людяність. Це всі новини на цю годину. Більше інформації на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте в соцмережах та на нашому YouTube-каналі. Якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на гарячу лінію 068 123 48 54. Залишайтесь з відкритим, нехай щастить та на все добре!